Заходимо у розділ субтитри і тут бачимо три колонки: мова, субтитри та назва з описом. Можемо помітити, що на початку у розділі з субтитрами є тільки одна мова, і це та мова, яку ми обирали для субтитрів раніше. Щоб додати ще якісь інші мови, нам не потрібно це все додавати вручну по одній мові і так далі, бо це все дуже довго. Замість цього ми можемо натиснути ось сюди, та розширення автоматично додає популярні мови. Але допустимо, тут немає мови, яку я хочу додати. Це, наприклад, арабська. Це також не проблема. Заходимо у налаштування та шукаємо ось тут мову, яку ми хочемо додати. В моєму випадку це арабська, тому я додаю її. Закриваємо, оновлюємо сторінку та знову натискаємо мови від AI. Але у цей раз тут вже буде арабська мова. Також, якщо ви помітили, то у розділі налаштування є функція додати топ-10 або топ-20 мов. Якщо ми натиснемо на топ-10, то ось тут у нас будуть увімкнені 10 найпопулярніших мов у світі. І все, що треба зробити, це просто закрити цю вкладку та натиснути на мови від AI. І як бачимо, 10 найпопулярніших мов додалися до списку. Також можна додати топ-20 мов. В такому випадку знову закриваємо вкладку та перезавантажуємо сторінку, і тільки тоді додаємо топ-20 мов. Також ви можете вибрати усі мови, які підтримуються від AI розширенням. Це 65 мов. Для цього також потрібно закрити цю вкладку та перезавантажити сторінку. І тільки тоді натискати на мови від AI. Чекаємо пару секунд та бачимо, що усі 65 мов додалися до нашого списку. Але є ще таке поняття, як діалекти. Цю функцію можна увімкнути також в налаштуваннях. Ось оцю кнопку. Що вона дає? Якщо її ввімкнути, то кількість мов, які підтримує від AI розширення, збільшиться. Чому так відбувається? Тому що, наприклад, англійська мова може ділитися на британську та американську англійську, і їх ми можемо також додати. Для цього натискаємо на ось цю кнопку, після чого закриваємо та оновлюємо сторінку. Після чого додаємо мови, і коли захочемо перекласти усі мови, то бачимо, що їх вже 88. Таким чином, наступна функція, яку ми розберемо, це переклад назви та опису. Це можна зробити двома шляхами. Перший – це більш вручну, а другий – більш автоматизований. Розглянемо варіант вручну. Допустимо, я хочу перекласти своє відео на ірландську. Натискаю ось сюди та бачимо, що для перекладу нам потрібно мати два кредити. Один для назви та один для опису. Натискаємо на від AI переклад та розширення автоматично перекладає назву та опис з української на ірландську. Але якщо ви не хочете додавати переклад ось так по одній мові, то ви можете натиснути на автоматичні назви і опис. У такому випадку будуть перекладені усі мови, які ви додали раніше. А у цьому віконці ви побачите, скільки мов буде перекладено та скільки кредитів вам для цього потрібно. Після цього натискаємо на «Продовжити» та чекаємо, поки розширення перекладе усі мови. A few moments later. Після чого оновлюємо сторінку та бачимо, що усі назви та описи були успішно перекладені та опубліковані. Також у налаштуваннях ми можемо зробити так, щоб автоматичний переклад перекладав тільки назву відео без опису. Це ось ця кнопка. А далі ви вже знаєте, що з цим робити. Ну і остання функція – це переклад субтитрів. Для цього натискаємо на автосубтитри та бачимо попередження, що спочатку потрібно опублікувати оригінальні субтитри. На всякий випадок знову повертаємося до вкладки «Деталі», «Субтитри» та ще раз натискаємо «Готово». Тепер ми на 100% впевнені, що субтитри були опубліковані, та можемо повернутись до вкладки «Субтитри». Натискаємо «Автосубтитри» та знову бачимо це попередження, але не слід хвилюватися щодо нього. Його ми побачимо в будь-якому випадку, адже це зроблено лише для того, щоб ми не забували перевірити наші субтитри. Тепер можемо натиснути на «Продовжити». Тепер доведеться трошки почекати. A few moments later. Після чого оновлюємо нашу сторінку та бачимо, що всі субтитри були перекладені та опубліковані.
А на сьогодні це все. Сподіваюся, що це відео було для вас корисне та зрозуміле.